підприємців, які намагаються лише з багатофрутки використовувати ці скляні банки декілька разів. Я думаю, багато зможемо на один день стати. Юлія Беліченко – студентка Тернопільського економічного університету. Поліна Крайник навчається у тернопільській школі номер 4. Вони прийшли підтримати кліматичний страйк, який зініціювала шведська школярка Грета Тунберг. У нас немає часу зараз просто стояти, спостерігати, нам потрібно діяти, тому що ми єдина нація, точніше генерація, яка ще може запобігти змінам в кліматі і може спасти нашу планету. Зараз ми не самі, тому що до нас приєднуються і інші люди з інших країн, міст світу, які також зараз вийшли на площі своїх міст підтримати цю акцію. Навіть зараз я зауважую певні зміни в кліматі, в погоді. Я розумію, що це коли-небудь може призвести до загибелі всього людства. Я сподіваюся, що принаймні зараз, і чим більше, тим краще, нас почнуть чути. Ірина Білогорка навчається в американському університеті. Дівчина – майбутній еколог. Тема клімату, взагалі, я вважаю, повинна бути на першочергових шпальтах будь-яких газет та телебачення, але насправді ми чуємо про це, коли щось дуже вже критичне стається. Але от я би сказала, що саме зміна клімату може призвести до Третьої світової війни, тому що, як я говорила, є от такі ресурси, як їда, їжа, вода, повітря, і якщо от чогось не буде в якоїсь країни, країни просто можуть за це воювати. Організаторка страйку у Тернополі, студентка Тернопільського економічного університету Анастасія Зозуляк, прийшла з портретом Грети Тунберг. І цей рух відбувається перший раз в Україні сьогодні. Саме дівчинка закликала усіх зібратися сьогодні і підтримати її для того, щоб змінити саме екологічну політику. І захід, він спрямований на проінформування суспільства, як і тернополян, так ми і закликаємо людей до того, щоб вони ставали більш екофрендлі, тобто, щоб вони використовували більше екологічних продуктів, також, щоб вони намагалися змінити щось в своєму повсякденному житті. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.